Доброго вечора, 20.30. В ефірі каналу «Поділля Центр» інформаційний підсумок середи, 22 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Які події дня нам варто сьогодні пригадати, дивіться у випуску. Надгробки старовинного кладовища Кавлюс поблизу села Рудківці Новошицької об'єднаної територіальної громади зруйнували. Обласний перинатальний центр Хмельницької обласної лікарні отримав нове обладнання. Картини з акторами «Гри престолів» представили сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. Надгробки старовинного кладовища містечка Калю, що поблизу села Рудківці Новоужицької об'єднаної територіальної громади, порозбивали, а залишки вивезли. Про це розповів історик, заступник директора з охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Сергій Шпаковський. На місці події побувала моя колега Леся Боровець. Територія стародавнього кладовища Калюсь площею 2 гектари знаходиться на березі Дністра, поблизу села Рудківці Новоужицького району. Під час попередніх відвідин історики помітили людей, котрі розбивали надгробки. Розповідає заступник директора з охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. 99% надгробків вивезено в невідомому напрямку, але те, що ми побачили, ще є, залишилися надгробки. Ця вся територія – це давнього кладовища. Ось кінця 18-19 століття літописного містечка Калюс, яке було виселено, як і більше 30 дністровських сіл, в кінці 70-х, на початку 80-х років попало під затоплення. Сергій Шпаковський додає, доцільно було б створити тут меморіал пам'яті затопленим селам. Натомість на території колишнього кладовища стоять туалети, баки для сміття і вагончики. Вагончик оцей поставили на надгробних плитах. Бачимо, тумби поховані землею, але вони є там від надгробків. Було б ж доцільно тут, на цій території, створити меморіал пам'яті і цьому селу, і тим людям, які тут були поховані. Новоужицький район є рекреаційною зоною, де потрібно розвивати туризм. Та не так, каже начальник відділу культури і туризму Новоужицької об'єднаної тергромади Вадим Сідлецький. Додає, підтримує ідею створення меморіалу пам'яті. Це дуже хороший спосіб, дійсно, недопущення подальшого якогось там зведення відпочинкової бази. Знищення давніх пам'яток є варварським вчинком, вважає громадський активіст Олександр Климчук. Ми взагалі досить стурбовані тим, що в нас суспільство стало таке аморфне і бездуховне. Ось, тому що досить негативно ставлюся до того всіх проявів, які знищують нашу пам'ять, нашу ідентичність. У телефонній розмові голова Новоужицької об'єднаної тергромади Олег Московчук та староста Рудковецького старостинського округу Галина Поляруш пояснили, старовинне кладовище знаходиться на території Держлісгоспу. Згідно з договором про рекреаційні роботи з 8 жовтня 2018 року, ділянка 9 років буде знаходитися у тимчасовому користуванні жителя села Вільховець Віталія Коломійця, каже головний лісничий державного підприємства Новоужицьке лісове господарство Олександр Лукомський. З метою упорядкування відпочинку людей на березі, по суті, річки Дністер, значить, ця лісова ділянка була надана в довгострокове тимчасове користування. Там дійсно є частини надгробних плит і частини якихось плит по всій території розкидані. Ну, вони розкидані не сьогодні, насправді, розумієте? Там роками люди відпочивають, щоб розуміли. Нікого це ніколи чомусь не хвилювало. Рибаки на тих хрестах ловили рибу. Підприємець Віталій Коломієць у телефонній розмові розповів. Робочі прибрали ділянку, встановили баки для сміття та спорудили туалети для потреб відпочиваючих. Забудови там не планує. Вивезли звідти 4 машини, 4 газона, вивезли мусор звідти. І перед тим ще вивезли з ГОС 3 прицепи тракторних. Я просто прибрав так, щоб могли люди віддихнути. Ніякого будівництва нема. За словами старости Рудковецького старостинського округу Галини Поляруш, частину залишків надгробків вивезли на нове кладовище, яке знаходиться за кілька кілометрів від Дністра. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Обласний перинатальний центр Хмельницької обласної лікарні отримав нове обладнання вартістю 84 419 гривень. Це лампи для фототерапії недоношених дітей. Передали його для реанімаційного відділення представників Всеукраїнської громадської організації «Волонтерський лідерський рух» у Хмельницькому. За словами керівника обласного перинатального центру Лариси Притуляк, у медзакладі таких ламп бракувало.
Представниця громадської організації «Волонтерський лідерський рух» Юлія Перепелицина народжувала у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Жінка каже, бачила потребу медичного закладу в новому обладнанні. Тому вирішила ініціювати збір грошей та придбати лампи для фототерапії новонароджених. Кошти збиралися не тільки в місті Хмельницькому, це і Полонне, і Тернопіль, і місто Львів. Людей було з різних городів. Гроші волонтери збирали майже 5 місяців, розповідає Юлія Перепелицина. За них придбали лампи для фототерапії вітчизняного виробництва вартістю 84 419 гривень. За словами керівника Хмельницького обласного перинатального центру Лариси Притуляк, такі лампи у медзакладі вже є, та їх не вистачає. Ми маємо лампи фототерапії, причому маємо досить сучасне, яке з нижнім обігрівом, ліжко так зване для фототерапії, яке єдине в нас в області. Проте їх нестача, тому що діток, які потребують фототерапії сеансів, більше, ніж наявних в нас ламп. І враховуючи, що ми планували, і в нас потреба була закладу в придбанні, я вже говорила, 6 одиниць цього обладнання, то практично завдяки волонтерам ми половину цієї потреби покрили. Лариса Притуляк додає, в обласному перинатальному центрі є потреба у більшій кількості ламп. Кількість їх міняється, але це процедура, яка досить тривала, подекуди одну дитину необхідно світити цілу добу. І тому ця лампа фототерапії – це не сеанс короткочасний, а використовується лампа для однієї дитини тривала. Подекуди день, подекуди декілька днів одна дитина практично обслуговується однією лампою. Тому от нам їх потрібно більше. За словами виконуючої обов'язки завідуючого відділення інтенсивної терапії новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру Наталії Паляниці, за рік у відділенні лікується близько 200 дітей. Майже кожна друга дитина в нашому відділенні потребує фототерапії, так як фізіологічна жовтяниця новонароджених – це є нормальний фізіологічний стан новонародженого, який потрібно коригувати. Для цього ми використовуємо лампи фототерапії. Наразі в нашому відділенні перебуває 6 новонароджених діток, які потребують постійного лікування. Окрім того, нині, за словами Наталі Паляниці, відділення потребує пульсоксиметрів, апаратів для неінвазійної вентиляції новонароджених. В обласному департаменті охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації наразі передбачені кошти на придбання нового апарату УЗД. На 2019 рік в кошторисі обласної лікарні для обласного перинатального центру передбачені кошти цільові для закупівлі УЗД-апарата експертного класу. Це новітня абсолютно обладнання вартістю 5,3 мільйона гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, центр. Травмованих та загиблих під час пожежі приміщення шиномонтажу, яка сталася сьогодні у Хмельницькому, немає. Про це повідомив начальник першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Свірчук. Пожежа, за його словами, виникла поблизу бензозаправки та житлового будинку на проспекті Миру 102/1. Небезпека об'єкта складало те, що на відстані 30 метрів знаходилась автозаправочна станція, біля якої розміщено резервуари з бензином, дизельним паливом, а також скрапленим газом, а також на відстані 20 метрів розміщений житловий будинок. Поряд також знаходились на території інші об'єкти, які продавали автотракторну техніку, а також інші спецзасоби. Причини загоряння, каже Олександр Свірчук, встановлюються. Відпрацьовуються 3 версії. Це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електромережі, необережне поводження з вогнем. 64-річний житель Дунаєвецького району загинув під колесами міні-трактору. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, чоловік від отриманих травм помер у кареті швидкої допомоги. Близько 13:45 в селі Сприсівка Дунаєвецького району під колесами власного трактора загинув чоловік. Попередньо вдалося встановити, що 64-річний місцевий мешканець рухався на міні-тракторі в напрямку до центру села, але під час руху верхній одяг чоловіка потрапив на рухомі частини механізму трактора і його затягнуло під задні колеса. Потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді відкритої черепно-мозкової травми і помер. За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною
2 статті 286 – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. 20 робіт із зображенням акторів із серіалу «Гра престолів» та персонажами із коміксів представили сьогодні в виставковій залі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Роботи для виставки «Грані творчості» створили дві студентки Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Анастасія Олексюк побувала на відкритті експозиції. Роботи для спільної експозиції художниці Анастасія Кохан та Діана Малишевська обирали протягом тижня. На виставці представлені роботи із зображенням акторів та відомих особистостей, розповідає співавторка Діана Малишевська. На них зображені переважно актори та відомі особистості, переважно з фільмів Marvel та DC. Я працюю переважно у техніці живопису масляними фарбами. Анастасія Кохан презентує власні роботи вперше. Каже, обрала картини, створені у стилі акварель, живописній та цифровій графіці. Роботи творилися, можна сказати, впродовж всіх курсів нашої діяльності. Ми, наприклад, зараз на четвертому. Але є деякі роботи, які з третього курсу, з другого курсу роботи. Просто показати, що ми любимо для людей. Тому що, я думаю, багато кому подобаються також ці персонажі, які грали в різних ролі. Можна так сказати. І їм би хотілося побачити, наприклад, це саме на картинах, реалізовано від руки. Оцінити експозицію прийшов член Національної спілки художників України Яків Павлович. Каже, більшість робіт створені за допомогою цифрових редакторів. Добре те, що дівчата займаються таким видом мистецтва. Справа в тому, що вони розкривають в основному не свої можливості, на превеликий жаль, а можливості комп'ютерні можливості. Ну, дівчатам я пораджую, я з ними ще порозмовляю, їм побільше потрібно займатися, малювати з натури, малювати якісь і портрети, все з натури, щоб малювати самому, щоб не комп'ютер це малював, а щоб самому робити. Викладачі педагогічної академії запросили студентку Вероніку Василюк оцінити роботи дівчат. Персонажі з серіалу «Гри престолів», який закінчився нещодавно, то мені дуже подобається, оскільки я була в захваті від фіналу. І, в принципі, талант художників мені сподобався, оскільки все досить реалістично виглядає і цікава задумка. Представити роботи на виставці запропонували працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка, розповідає завідувачка відділу мистецтв Наталія Мальченко. Ми співпрацюємо з різними учбовими закладами, так само і з педакадемією, також з вищим професійним училищем номер 25. Тобто ми задіємо творчу молодь, шукаємо таких талантів, надаємо шанс їм розкритися. Наталя Мальченко додає, виставка «Грані творчості» триватиме до кінця літа. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. У 24 школах Хмельниччини літні канікули стартують цього тижня. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, для всіх школярів літні канікули розпочнуться з 1 червня. В 24 адміністративних одиницях канікули розпочинаються, власне, останній навчальний тиждень – це буде цей. В інших навчальних закладах, в інших адміністративних одиницях це буде останній навчальний тиждень, буде наступний. Тобто фактично канікули розпочнуться із 1 червня, якщо скажемо так, для усіх школярів. Хоча навчальний рік для 11-класників завершився у минулу п'ятницю, через те, що на цьому тижні стартує зовнішнє незалежне оцінювання 23-го із української мови. Тому для них фактично навчальний процес триває, період триває, але не навчальний процес. До 15 числа буде державна підсумкова атестація для 9 класів, а для початкової школи і для перевідних класів фактично із 1 червня буде літні канікули. Парад близнюків та двійнят відбудеться 30 травня у Хмельницькому на вулиці Проскурівській. Про це повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. За її словами, розпочнеться парад близнюків об 11 годині. Цього року це 8-й фестиваль. Він відбувається спочатку, пари близнят збираються біля майданчику на дитячому світі. Далі колоною вирушають
до кінотеатру імені Шевченка, і там проводиться розважальна програма для близнят різного віку, скажімо так, і маленьких діток. Для маленьких діток запрошуються аніматори, середньої шкільний вік, концертна програма, а також для старших, скажімо так, підлітків. В нас запланований цьогоріч такий цікавий квест. Наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші матеріали – наші сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. До побачення!